а когось підіймає на вищий щабель інтелектуальних здібностей. От про це зараз увага на екран. Православна освіта – явище особливе. Ще у часи Петра Могили духовні заклади створювалися як осередки опору католицької експансії, при цьому долаючи вельми потужний пресинг з боку єзуїтів. Конкуренція тогочасних шкіл під крилом православної влади, чи то мирян, як братські школи, чи також і єпископів, як, скажімо, потім братська школа у Києві, все-таки вони поступалися тим освітнім осередкам, які функціонували поруч. У добу незалежності православна освіта мала вже інші проблеми. Дипломи духовних закладів ігнорувалися Міністерством освіти. Переломним виявився 2014 рік, той самий, що так сильно змінив країну. Після Революції Гідності, оскільки Михайлівський Золотоверхий монастир відіграв таку ключову роль в Революції Гідності, то до нас почали ставитися з більшим розумінням. Державна акредитація зобов'язує багато до чого. Зокрема, абітурієнтів Київської православної духовної академії зараховують за результатами зовнішнього оцінювання. По тому претендент на місце ще має здати внутрішній творчий залік. Абітурієнт виявляє свої знання з основ богослів'я, з основ віровчення, з основ богослужіння. Він має знати цілу низку молитов на пам'ять, вміти проспівати церковну пісню, тобто є вже наші такі внутрішні вимоги. Слухачі духовних освітніх установ зазвичай живуть там же, де й навчаються. І підтримання порядку в їхньому середовищі є важливим завданням керівництва. Навіть тимчасово вийти за межі закладу студент може, лише отримавши на це дозвіл. Тому в нас дисципліна подібна до військової. Є підйом, відбій, чітко визначений за графіком. Відповідно, відвідування ранкової вечірньої молитви, лекцій, потім вечірнього богослужіння, самопідготовка. Переважна кількість предметів у духовних школах спрямована саме на підготовку майбутніх священників. Хоча, звісно, вивчаються і світські предмети – мови, історія, педагогіка та філософія. Нині вони цілком самостійні, а ще декілька століть тому тісно перепліталися з релігією. Як ви потрактуєте Арістотеля, античного філософа, як світського філософа чи як церковного духовного? Його, звичайно, давали в християнських навчальних закладах, відповідно препарувавши і багато з нього взявши. На випускників деяких духовних шкіл має доволі специфічний попит українська держава. Саме через це заклади ПЦУ укладають договори зі світськими вишами, котрі мають військові кафедри. І студенти нашої академії мають можливість у нас опановувати богословську освіту, там проходити військову підготовку і в кінці, після закінчення військової кафедри, отримати військове звання і таким чином бути справжніми військовими капеланами. Так сталося, що українській православній освіті довелося здолати масу перешкод, а випускникам духовних шкіл та вишів доводити свої здібності не лише на пасторській ниві. Сьогодні ці заклади духовної освіти мають відповідати на виклики бурхливого людського прогресу, адже 21 століття багато до чого зобов'язує.